Цими особи виявилися мешканці міста Хмельницький 24, 45 та 46 років, які неодноразово були засуджені за майнові злочини та відомі у кримінальному середовищі. Крім того, всі вони є підсудними у справі, яка наразі розглядається в суді. Їх звинувачують у вимаганні коштів з перевізників. Наразі лідер злочинного угрупування та двох її учасників затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.